На даному полі ми бачимо, що взагалі поле майже чисте, ну не майже, воно чисте, тобто гербіциди, фунгіциди, все спрацювало. Наявних хвороб наразі ми не бачимо. При тій системі захисту, яка є в цьому підприємстві, це, в принципі, абсолютно нормальна ситуація, тому що сам агроном, головний агроном підприємства, та й взагалі підприємства, вони працюють по інтенсивній технології. Сучасні фунгіциди використовують дуже добрі гербіциди, тому це результат праці підприємства і вибору, скажімо так, головного агронома, агрономів. Ну, цього року ситуація важка, можливо, тому що погодні умови склалися так, що тільки в квітні почали виходити в поля. Також деякі підприємства азотне підживлення робили теж пізно або в суху вже землю. Тому, можливо, це сказалось. Також погодні умови в вигляді високої температури. Це все сказалось не дуже добре. Тому основні тенденції – це, зараз сподіваємося, що урожай буде все ж таки добрий. Тому що багато вже підприємств працює і фунгіцидами обробляють, і стимуляторами, і це все, і добрими протруйниками з осени, що це теж сприяє гарному кущенню, і відповідно і подальшому розвитку навесні.